Привіт! Готуємо сьогодні освіжаючий десерт «Бите скло». Дуже смачний та легкий у приготуванні, з легкою кислинкою та смаками різнобарвного желе. Отже, беремо 3 види желе фірми «Мрія» – апельсинове, вишневе та зі смаком ківі, 2 пачки сметани, любої жирності – це 700 грамів, ванільний цукор, цукрову пудру. Розчиняємо желе по інструкції на зворотній стороні. Для цього беремо 400 мл гарячої води. Розмішуємо сухе желе та ставимо на вогонь. Доводимо практично до кипіння. Поливаємо желе у ємність для застигання, вихолоджуємо його до кімнатної температури та ставимо в холодильник на 3-4 години. Також розчиняємо вишневе желе у 400 грамах гарячої води та доводимо практично до кипіння. Остуджуємо та ставимо в холодильник. Готуємо желе із ківі. Отже, маємо 3 види різнокольорового желе, яке буде контрастувати з основним білим желе зі сметани. Готуємо біле желе зі сметани. В 100 грамах гарячої води розводимо 25 грамів швидкорозчинного желатину «Мрія» та гарно розмішуємо. Ставимо на вогонь розчин желатину та практично доводимо до кипіння. В ємність викладаємо сметану 700 грамів, додаємо 1 пакетик ванільного цукру, додаємо 4 столові ложки цукрової пудри та розмішуємо. Додаємо саме цукрову пудру, а не цукор, адже вона швидше розчиняється у масі сметани. Масу злегка збиваємо міксером. Ви можете брати цукрової пудри більше або менше. Тепер беремо 3 столові ложки сметани та розмішуємо у тепловатому розчині желатину. Температура сметанного желе та желатину повинна бути однаковою. З'єднуємо обидві маси. Якщо ви бачите, що маса швидко застигає, пробийте її блендером. До цього часу різнокольорове желе застигло і ми швидко нарізаємо його кубиками. В ємність частинами викладаємо кубики желе. Силіконову форму обливаємо холодною водою та виливаємо частину сметанного желе. Висипаємо порцію різнокольорового желе, рівномірно його розподіляючи. Знову виливаємо частину сметанного желе і знову шар із кубиків. Останній шар – сметанне желе. Десерт прикриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 5-6 годин, а краще на ніч. На ранок починаємо відокремлювати форму від десерта. Зараз я показую повністю цей процес. Желе гарно відділяється від форми, адже ми змочували її холодною водою. Ви можете занурити форму у гарячу воду, температура приблизно 50 градусів Цельсія, на 10-15 секунд, і тоді форма теж без проблем буде відокремлюватися. Або використати фен, направляючи гаряче повітря на форму з десертом. Подаємо. Це смачний, легкий та освіжаючий десерт, який вам дійсно сподобається. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба, пока-пока!